В Одесі затримали банду, яка грабувала любителів гучних вечірок. Етнічне угруповання вигадало власну методику пограбування. Їхніми жертвами ставали відвідувачі розважальних закладів, яких ті чекали біля виходу або неподалік. Спочатку з ними заводили бесіду, а потім непомітно для громадян під час так званих дружніх обіймів забирали їхні речі. Якщо жертва пограбування пручалася, на допомогу відразу приходили інші учасники групи, які перебували поруч та спостерігали за тим, що коїться. Награбоване продавали, а прибуток ділили між усіма членами банди. Оперативники спрацювали ефективно, вони непомітно встановили місце перебування бандитів і штурмували їхню оселю. Встановивши їх місце перебування, правоохоронці у вівторок, 17 березня, провели заходи для їх затримання. Крім того, під час проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили гроші, боєприпаси, а також речі громадян, які стали жертвами учасників злочинного угруповання. За результатами обшуків поліцейські вилучили понад 330 тисяч гривень, а також боєприпаси та речі, якими грабіжники заволоділи під час своєї зухвалої діяльності. Виявилося, що ватажок банди та його підлеглі раніше вже були судимі, а її лідер та один із членів наразі є підсудними за вчинення майнових злочинів.